Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про стан біоресурсів річки Дніпро в умовах воєнних дій. В гостях нашої студії – експерт з екології та сталого розвитку програми «Чисте повітря для України» Олексій Ангурець, проректор з наукової роботи Дніпровського національного університету імені Гончара Олег Маренков. Вітаю вас. Добрий день. Пане Олексію, вам слово. Сьогодні будемо говорити про доволі цікавий і, по суті справи, унікальний такий проєкт, який реалізує спільно Центр екологічного моніторингу, це обласний центр моніторингу, який існує з 2017 року, програма «Чисте повітря для України», тобто наші партнери, які підтримують Україну, і є чеською організацією «Арніка», яка є головною організацією, яка допомагає нам, і Національний університет, який включився. Дуже дякуємо їм як партнерам за цю роботу. І ми говоримо про аналіз стану поверхневих вод річки Дніпро автоматизованим моніторингом. Тобто це є станція автоматизованого моніторингу, такий спеціальний прилад, який встановлено на Монастирському острові якраз на базі університету, акваріум, багато хто знає про це, і це детальніше мій колега розкаже. І ми вимірюємо 14 фізико-хімічних параметрів води в реальному часі. В чому унікальність? В тому, що, по-перше, автоматизований моніторинг води – це доволі нова історія для України, доволі унікальна, і ми якраз намагаємося навіть зараз, в важкі часи, під час війни, зберегти цю можливість і не просто аналізувати, не просто збирати, скажімо так, ці дані, але їх аналізувати. І якраз в цьому нам допомагає університет, наші колеги. Тобто ми збираємо ці дані постійно, як я вже сказав, в реальному часі. Робимо аналіз, і це якраз допомога в організації цього завдяки нашим чеським партнерам у програмі «Чисте повітря для України». І викладаємо як в соціальних мережах, так і на сайті програми цей звіт за минулі два тижні з загальним аналізом. Аналіз показників за цей період і наукова інтерпретація якраз від наших колег щодо цього стану поверхневих вод річки Дніпро в межах міста Дніпро. Весь цей аналіз, як я зрозуміла, проводиться моніторингованою станцією поверхневих вод «Наяда-2». В чому її особлива унікальність? Унікальність в тому, що таких приладів, ну їх взагалі-то в Україні 1, 2, 3, тобто по пальцях можна порахувати. Тим більш працюючих зараз. Онлайн-моніторинг в реальному часі дає можливість оцінити динаміку водних процесів. Особливо це, ну, важливо підкреслити, що ми аналізуємо не питну воду, ми аналізуємо поверхневу воду, тобто стан річки Дніпро і перш за все її стан з точки зору ситуації для екосистеми Дніпро, для біоти, певним частинам для водогосподарського споживання. І це не є оцінка також епідеміологічна. Я спеціально це зауважу, щоб було нашим глядачам зрозуміло, про що ми можемо казати, про що ми не можемо казати. Але це дає ту можливість оцінити, зібрати базу даних і оцінити спільно з науковцями, з фахівцями вже в динаміці, наприклад, яка була ситуація. Ну, ми розуміємо, що для річки доволі важливим є літній період, тому що там і цвітіння часто буває, і інші ситуації важливі для людей. Стану здоров'я, і ми вже можемо проаналізувати і дати спільно дати якісь рекомендації щодо стану, щодо в ідеалі, окрім просто інформування, це також формування розуміння стану річки і далі рекомендації для органів влади, що потрібно робити, що покращувати, що, на що звернути увагу. Пане Олексію, ви зазначили, що станція не працювала раніше. Чому і чому встановлена вона саме в районі Монастирського острова? Ну, певним часом не працювала, тому що після початку широкомасштабного вторгнення було припинено фінансування центру моніторингу, тобто все обладнання було зупинено, не працювало через те, що через брак фінансування. Завдяки якраз нашим колегам,
із партнером чеської організації Арніка, програма «Чисте повітря для України», нам вдалося, ну, скажімо так, знайти і фінансову підтримку для аналізу, і спільно із фахівцями центру запустити знов. Було це зроблено після Каховської катастрофи, тому що ми зрозуміли, що хоча безпосередньо, звісно, на річку Дніпро в межах міста Дніпро Каховська катастрофа не впливає, тому що це катастрофа нижче за течією значно. Але це призвело до великого зацікавленості щодо стану річки Дніпро. І опосередковано все ж таки, все рівно це одна річка, як одна, ну, глобальна екосистема, скажімо так. І важливо було розуміти, інформувати людей про стан річки Дніпро. Дякую. Пане Олеже, як ці висновки по цим даним можете зробити на сьогодні? Який стан річки Дніпро в межах нашого міста? Ми опрацьовуємо ці моніторингові дані за всіма показниками, спілкуємося і аналізуємо з точки зору, як іде вплив на водні екосистеми. Відмічаємо сезонні коливання, які притаманні осінні, переходу водного середовища до осіннього періоду, але зараз така ситуація, що досить жарко було в вересні місяці, то ми спостерігали ще коливання показників вмісту вуглекислого газу, вмісту кисню, біологічне споживання кисню. Це пов'язано з тим, що ще досі йде цвітіння Дніпра, ви можете спостерігати синьо-зелені водорості, які максимально розвинуті, прямо в деяких місцях можна побачити цю кашу з синьо-зелених водоростей. І це якраз і впливає і на гідрохімічні показники. Загалом, ну, критичних таких змін, які б вказували на якусь там екологічну катастрофу, такого немає. Є сезонна динаміка, є потроху переходи до осіннього періоду. Показники відповідають рибогосподарським нормам. Чому саме беру рибогосподарські норми? Оскільки за ними можна оцінити вплив на компоненти водної екосистеми, на рибу, як одну з ключових ланку екосистеми, на водорості, на інших гідробіонтів. Ну, також цікаво те, що у нас, чому саме Монастирський остров, хотів би додати, це центр міста, вплив промислових агломерацій, вплив міста можна розглядати, це центр відпочинку і рекреації, а також потужна наукова база нашого університету, навчально-науковий комплекс «Акваріум», а також там є лабораторії іктіології, гідробіології і радіобіології, де працюють науковці-аспіранти. І коли є така можливість повноцінно отримувати моніторингові дані, аспіранти і вчені, вони вивчають риб і планктон, який мешкає в цьому районі. І в порівнянні з цими даними можна вибудовувати кореляції сезонних змін, впливу забруднення, наприклад, якщо це відбувається. Станція миттєво може показати зміну показника. На це буде реагувати угрупування екосистеми. І таким чином можна цей аналіз проводити для подальшого, ну, управління водними ресурсами, надавати певні рекомендації, створювати, ну, таку науково-прикладну продукцію для реалізації різних екологічних заходів. Тому така співпраця дуже вигідна і правильна. Ви правильно зазначили, що літо перейшло на осінь, але все одно було ще тепло-жарко. Чи не є це відхиленням від норм і чи не вплинуло це негативно на нашу флору, на стан водойми? Ну, дивіться, це вплинуло більш на те, що ті гідробіонти, які вегетують влітку, розвиваються влітку, вони продовжили свій життєвий цикл і продовжили там розмножуватися восени. Це там різні коловертки, планктонні організми, водорості. Але ось зараз вже починає наступати така прохолодна погода, вода ще досить тепла. Зниження температури, воно зараз вплине на гибель синьо-зелених водоростей. Ми будемо спостерігати це скупчення, вже вони будуть не зелені, а такі блакитного кольору в прибережній частині. Буде неприємний запах деякий час, оскільки вони будуть розлагатися. Але цього літа ми не спостерігали таких масових заморів гідробіонтів, як було минулого літа, і такого прямого дефіциту кисня у воді. Загалом, літній період пройшов нормально для водних екосистем нашого регіону, саме для басейну Дніпра, що не можна сказати про Каховське водосховище. А коли може зупинитись цвітіння річки?
Цвітіння зупиниться, як тільки температура води вже буде нижче 18 градусів, і буде синьо-зелені водорості почнуть відмирати, і цвітіння зупиниться. Дякую. І важливе питання, як же руйнація Каховського водосховища вплинуло на біоресурси річки Дніпро? Так. Зараз, що ми можемо сказати? Звичайно, саме Каховське водосховище, воно було найнижчим водосховищем в каскаді. І щорічно там виловлювали близько 1000 тонн риби, яка реалізовувалася і використовувалась для споживання. І ну, це науково регламентована норма така, яка розробляється Інститутом рибного господарства, сумісно з нашими дослідженнями. Ось руйнування цього водосховища призвело до того, що велика частина гідробіонтів загинула, особливо сидячі форми, це молюски, раки, які просто не встигли переміщатися з током води. Також загинула і велика частина риб та мальків риб, які залишилися в прибережній ділянці та були відокремлені від основного току води. Ми підрахували приблизно збитки лише по рибі і по втраті кормових об'єктах. Це десь 36 мільярдів гривень, тобто майже 1 мільярд доларів США – це збитки, які заподіяні рибному господарству внаслідок втрати рибних ресурсів, їх потомства та кормових об'єктів. Але тут ще не враховано втрати амфібій, рептилій, які загинули, птахів і таке інше, втрати міст нагулу, нерестовищ. Це ще в майбутньому. Ми зараз з колективами вчених працюємо над подачею різних проєктів, над інформуванням цього матеріалу. Пане Олексію, ви зазначили, що збираються дані по 14 параметрам. Які саме це параметри, які показники збирають? Ну, в нас є перелік, коротко скажу про ці параметри. Це фізико-хімічні дані, починаючи від загальних таких, як температура, розчинний кисень, загальний вміст розчинного вуглецю. Також серед параметрів це біохімічне споживання кисню, доволі важливе. Хімічне споживання кисню – це через таких доволі критичних таких параметрів, які потрібно нам постійно знати. Нітрати, азот нітратний, тобто наявність азоту, він доволі важливо характеризує стан також. Стан водного об'єкту. Серед таких доволі специфічних це навіть є наявність хлорофілу, тобто це також один із показників, який дає можливість навіть автоматизованому шляхом його і аналізувати, і мати такий специфічний. Електропроводність також, розчинний органічний вуглець, каламутність, загальний вміст зважених речовин. Тобто це ті доволі важливі параметри, які можуть комплексно характеризувати стан поверхневих вод. Пане Олеже, от по цим параметрам наша річка відповідає всім нормам, чи є відхилення і можемо зробити таку шкалу на першому місці, там негативний вплив на другому місці? Ну, загалом відповідає. Є відхилення іноді по біологічному споживанню кисню, по хімічному споживанню кисню і саме коливання вмісту кисня, яке пов'язане знову ж таки з синьо-зеленими водоростями. Вони в день вони продукують кисень, ну, до речі, 80% кисню, яким ми дихаємо на планеті, це продукується водоростями і синьо-зеленими водоростями. А вночі вони навпаки його поглинають. Тому ми можемо бачити в день підвищення вмісту кисню, вночі дефіцит кисню. І ось саме через це іноді в ранкові часи відбуваються заморні явища у риб, коли дефіцит кисню спостерігається. Але ось якраз автоматизована станція, вона дозволяє в майбутньому навіть прогнозувати, за якої температури, в яких умовах, за якого вмісту кисню ми можемо очікувати ті чи інші неприємні для екосистеми події. Ну, в тому поки випадку, критичних відхилень поки критичних немає. От якщо ви кажете, що ми можемо прогнозувати, то які заходи ми маємо вжити задля збереження і відновлення популяризації популяції гібробіонтів? Гібробіонтів, так. Заходи можуть бути різноманітні. Починаючи від того, що у нас заростання йде берегів, то це потрібно цілеспрямовано, науково обґрунтовано викошувати деякі ділянки річки. Потрібно проводити днопоглиблювальні роботи для того, щоб вибирати зайвий мул, який накопичується і замулює течію. Ефективним є використання штучних нерестовищ для відтворення гідробіонтів. У нас в університеті реалізовано було декілька проєктів. Різні конструкції є, які дозволяють гідробіонтам відкладати ікру на спеціальних субстратах при перепаді рівня води, який може бути весною дуже суттєвий.
ті конструкції не дозволяють ікрі пересихати, і личинки риб і ікринки, вони зберігають свою життєдіяльність. Ну і, звичайно, зменшення скиду нітратів, фосфатів і нітратомісних речовин до Дніпра, оскільки саме ці речовини, вони є якби субстратом для живлення водоростей. Вони цими фосфатами, нітратами живляться і розмножуються, створюючи цвітіння. Дякую. Пане Олексію, хотіли щось додати? Ну, єдине, що можна додати ще, що дійсно водоканали, скажімо так, в містах і в місті Дніпро також один із найбільших забрудників. Чому? Тому що це комунальне підприємство, яке відповідальне за збір всіх стоків, і ми розуміємо, що потребує реконструкції, потребує поліпшення нових технологій. І в межах, якщо казати про всю Україну, це мільярди. Взагалі, для розуміння, що приведення до ладу як водних об'єктів, так і питної води, на прикладі Європейського співтовариства, можна сказати, що це була найбільш коштовна для країн, які приєдналися до Європейського співтовариства, це найбільш коштовні програми. Це мільярди євро, які були витрачені і які будуть потрібні і Україні для того, щоб прийти до нормативів як для питної води, так і для нормативів для біоти, скажімо так, для нормального стану водних об'єктів. Тому це також важливо, і, звісно, це ще раз нас має спонукати до того, що потрібно реформування, потрібно покращення технологій, реконструкція очисних споруд як підприємств. Тому що головна взагалі в Україні головним джерелом це є сільське господарство, джерело забруднення річок, водних об'єктів, промисловість, сільське господарство і на третьому місці побутові скиди. Дякую. В нашій студії є представники засобів масової інформації. Якщо у вас є питання, будь ласка, ставте, задавайте. Доброго дня, наше місто, Олександр Розумний. Підкажіть, ваші дослідження можуть якось вплинути на, можете ви якісь рекомендації дати там по поліпшенню очисних споруджень? Ну, я почну, можливо, тоді Олег додасть. Ну, по-перше, хочу ще раз зауважити, що, по суті справи, це є таким все ще пілотним проєктом. Ми поки для того, щоб це була системна робота, потрібна, по-перше, не одна станція, це потрібна система. І ми бачимо, нещодавно бачив, що проєкти такі в Україні більш системні, вони стартують за допомогою грантових коштів, але це має бути система із аналізу як не тільки Дніпра і малих річок, із збором даних і далі вже обробка фахівцями із відповідальними структурами. Держводагентство, Міністерство екології, розробка, базуючись вже на фактах, програм, не просто формальних програм, що ось ми прийняли програму на 10 років, вона пройшла, потім відзвітували і пішли далі з тим ж. А саме поточний аналіз і доволі швидка реакція. Саме з цієї причини свого часу я був ініціатором створення такої робочої групи спільної комісії обласної для вирішення проблеми водних об'єктів, перш за все Дніпра, для того, щоб можна було і швидко реагувати, щоб входили всі структури, які відповідають за якість води, за і порушення, щоб пресікати ці порушення. І в той же час, щоб можна було фахово, спільно розробляти не якісь віртуальні програми, а практичні, тобто реальні заходи і реальні програми для, принаймні на рівні області, для відновлення ситуації. Тому що водна проблема, вона є із екологічних, на мою думку, найбільш важливою взагалі для України. Тому що з атмосферним повітрям ми розуміємо, доволі погано, особливо в промислових містах, але воно поступово ситуація покращується. З водними об'єктами зазвичай ситуація погіршується, і це пов'язане в тому числі із змінами клімату. Ми є, і Дніпропетровська область, вододефіцитними. І тут потрібна доволі серйозна спільна фахова робота для того, щоб принаймні зупинити негативні зміни, а бажано покращити і повернути природні об'єкти до їх
максимально можливого природного стану, не забуваючи про здоров'я людей, звісно. Я думаю, що Олег щось додасть. Так, я згоден з вами повністю, але хочу трішки доповнити. Щодо кількості таких станцій, це неймовірно мала кількість, одна станція. Коли їх буде декілька, це буде цікаво і зрозуміло, і можна буде розуміти джерела забруднення. Ми приходимо на Дніпро і бачимо просто водну гладь, і там берег, і таке інше. А ось таке й було і в Каховському водосховищі. Як ви його зруйнували, виявилася куча труб, які ніхто й не знав, що вони там виходять, ну, з місцевих жителів, наприклад, ці здоровенні труби, з них витікала різна рідина, яка потрапляла в Дніпро. Ось. І не факт, що там моніторингові дослідження проводились саме в цій точці, на якійсь глибині, де знаходилася ця труба. Тому такі станції вони дозволили повністю побачити картину забруднення і самоочищення водойми, і тоді взяти механізми самоочищення за основу і використовувати їх для відновлення екосистеми, ну, в більш таких важких районах, де йде те чи інше забруднення. Так що, можна. Дякую. Нагадуємо, сьогодні говорили про стан біоресурсів річки Дніпро в умовах воєнних дій. В гостях нашої студії були експерт з екології та сталого розвитку програми «Чисте повітря для України» Олексій Ангурець, проректор з наукової роботи Дніпровського національного університету імені Гончара Олег Маренков. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».